далі від війни. На оздоровлення та відпочинок до Закарпаття відправилася майже сотня дітей Дніпропетровщини. Вони – доньки та сини наших військових. Декому з них уже довелося пізнати розставання, страх та втрату найріднішої людини. Тому така мандрівка – не тільки зміна обстановки, а ще й відпочинок та перезавантаження. Більше дивіться в сюжеті. Валізи та приємне хвилювання. Майже 100 дітей з різних куточків Дніпропетровщини зібралися на пероні в очікуванні подорожі. Усі вони – сини та доньки наших захисників. Аби відволіктися від війни та недитячих переживань, юні мандрівники відправляються до мальовничого Закарпаття. Вони там будуть 21 день, 88 дітей їде в першу зміну і 90 поїде в другу зміну з 1 грудня. Ми щороку відправляємо за кошти обласного бюджету дітей на відпочинок, але раніше це було влітку і це були морські курорти. На жаль, в цьому році ми не могли скористатися такою можливістю, тому ми обрали Західну Україну. Вирушає вперше в подібну подорож 10-річний Степан. Мати Ірина хоч і хвилюється, проте сина відпускає. Каже, зараз йому це вкрай необхідно. У червні їхня родина зазнала горя. Пішов із життя батько хлопця, який на початку війни боронив країну на Донецькому напрямку. Зараз вони і мало спілкуються, мало бувають на вулиці ввиду цих ситуацій. І тому якісь отакі, я думаю, така от можливість, я тільки позитивно до цього ставлюся, тому що це і живе спілкування, і свіже повітря, те, що зараз дійсно не вистачає. Сам Степан налаштований позитивно і вже будує плани на відпочинок. Прокидатися нормально о 8, бо я вдома не можу ніяк прокинутися. Сніданок, уроки, на перерві чимось цікавим займатися. Після уроків домашнє завдання і відпочинок. Уроки входять не тільки в плани Степана, але й інших дітей. Адже у будні всі вони долучатимуться до онлайн-навчання. А вже по обіді на них чекатимуть вікторини, квести, майстер-класи та розваги. Вони побачать озеро Синівір, вони відвідають реабілітаційний центр ведмідів, вовків, вони поїдуть у старе село, вони проїдуться на подйомнику, вони побачать гору Приозерна, вони будуть ходити в різні походи, будуть квести, будуть пейнтболи. Багато-багато-багато цікавого, там нема сирен, тривог, буде їм спокійно і затишно. Не вперше на такий відпочинок відправляє свою доньку пан Андрій. Він – атовець. У 2014-15 роках боронив Маріуполь. З того часу донька Дарина постійно в таборах. Відпочивали і влітку, були і в Одесі лагеря їздили, і під Миколаєвом, і під Києвом. Тобто, держава надає хороші лагеря для учасників АТО, для учасників бойових дій. У закарпатському таборі чекають на 2 зміни дітей з Дніпропетровщини. Обласним коштом до кінця року там оздоровлять майже 200 дітей. Дар'я Пшениш, Олексій Кікоть, Open News, телеканал відкритий.